чай же так завівся. У мене взагалі чутно чи ні, бо в мене цей чортовий Bluetooth був включений. Мабуть, цей мікрофон все було. Скажіть, будь ласка, як чутно? Я думаю, що чутно, якщо реагували якось щось. І от в мене питання, про яке я дуже довго думаю. Коли цікаво ви будете мінятися? Коли мені цікаво, ви перестанете розмовляти про те, про що ви не маєте жодної гадки? Оце коли станеться? А коли це станеться, тоді у вас стільки часу буде на якесь позитивне, що ви собі не уявляєте. Ваша продуктивність одразу зміниться. Вона стане хоча б трішечки схожою на те, що відбувається у американців, у німців, у британців, усіх інших. Про японців взагалі мовчу, то якісь люди-роботи. Але у вас занадто багато вільного часу. Тому ви сидите і перемиваєте одне одному кістки. За кордоном теж. У цій резервації, де збираються всі ці, хто за релігійну ознаку, хто за територіальну, теж сидять і ніяк вони не можуть стати американцями і асимілюватися. Тому що вони, у них весь час уходить на те, щоб так, треба піти заробити, все заплатити і одне одному перемити кістки. Обов'язково. Як же? Це ж день якби пройшов зря. І оця папуасіна, оця папуасіна і папуасіна, та скільки можна? Та якщо ми прийняли статут, добре, ми не прийняли, я його опублікував. Він став документом діючим з моменту публікації. Чітко було прийнято на конгресі, що мені громада довіряє скласти статут. Він становиться дійсним з моменту опублікування. У нас знаходиться бунчужник другого легіону, який про це не знає. Учасник конгресу. Де був, що робив, чорт його знає. Ходить, статут опубліковано вже півроку, він ходить, розказує, ну його ще ж не прийнято. Ще ж треба його обговорити і проголосувати, чи що він там собі надумав. Та ні, його прийнято, його треба виконувати. Якщо ти бачиш, що відбувається щось не так, от в мене я не можу цього зрозуміти. І ніколи цього не зрозумію. І це навіть не американська ментальність. Я таким був все життя. Якого чорта ви плещете язиком про те, про що не треба? І якого чорта ви мовчите про те, про що треба говорити? Якщо ви бачите, що відбувається щось не те, не треба собі придумувати. О, це, мабуть, якісь таємні накази таки були. Ні! Треба перевірити, запевнитися, що статут не порушується. Отут треба язиком своїм, хоча б в месенджери мені, написати і сказати. Рустам, відбувається те і те. Ти давав такий наказ? І все можна було зупинити одночасно. І сьогодні люди не збирали всі свої кошти на якусь юридичну підтримку політв'язнів. Ти бачиш, як ми це слово любимо? Політв'язні. Не хочу залазити зараз дуже далеко з дефініцією цього слова. Політв'язні. У тих рука Кремля – відповідь на все. А у цих – політв'язні – відповідь на все. А ви знаєте, насправді палітра життя набагато більш багатогранна. І не все так однозначно. На жаль. Чому? Тому що ми лозунги одні будемо казати і пропагувати одні ідеї, а коли до себе доходить, то на нас все не розповсюджується. Правильно? Ви пам'ятаєте Коханівського інтерв'ю цьому Скрипіну? Як Коханівський розказував про націократію і як жорстко він що буде робити в країні, якщо він прийде до влади. А коли його спитали, а до себе ви будете це застосовувати? А він, а чому я повинен це застосовувати до себе? Я ж патріот. Назватися патріотом недостатньо. А те, що ви пропагуєте, виконувати іншим, треба спочатку виконувати самому.
наприклад, положення статуту виконувати і цим дати можливість руху організації ідей рухатися вперед, а не топтатися на місці, стікаючи кров'ю фінансовою на адвокатів. Я зрозуміло пояснюю чи ні? А якщо розумний, то пропонуй, а не щось втихушу там. Да, це не Америка, це точно. Жодний американець не почав би сам щось там пішов би, зібрав би зібрання і розмовляв би, і казав би, треба так чи не треба, давайте так чи не давайте. А у нас кожен атаман, кожен знає, що робити. Окей. Окей. А потім ви приходите в коменти, починаєте, і починаєте писати, а чого Хомчак там когось покинув? Бо ви розумні, ви все про все знаєте. Поклав життєвих сил на це все, своїх власних грошей. Мої близькі соратники тут за кордоном, скільки поклали, ну як мінімум, грошей своїх, часу свого, зусиль своїх. Як горохом об стіну. Ми будемо закликати до світлих високих ідей, але саме і дотримуватися ми не збираємося. То чого ви скавучите кожного разу, що щось не так? Чого ви плачете і жалієтесь на весь світ? На цей Фейсбук підеш? Боже, українська спортсменка! Боже, українські танцюристи! Боже, там українець на весь світ показав, щось там продемонстрував! Та, блядь, зробіть нормальне життя! По сучасним стандартам спочатку! А потім будете розказувати... Ну я тут не читаю в новинах! Американський атлет у цьому світу показав! Це вважається взагалі нормальним, щоденним. Ні, ми будемо ходити так пишатися, у нас ось у нас що є. Срака вся в гамні, зато у нас усьо є що. І все, все звідси йде. І така людина ходить, потім потрапляє в правоохоронні органи. От подивіться, були правосіки деякі, да? На Майдані стояли, в Беркут коктейлі кидали. Потім кум Яроша становиться очільником СБУ. Запрошують до СБУ, вони вже в СБУ. І в цьому СБУ вони вже поступово міняють свої погляди, і вони вважають, що за справедливість вони так борються, і вони починають робити абсолютно протилежне. За що стояв Майдан? Ось вона трансформація українця сучасного з героєм Майдану в кривавого терориста проти власного народу. Все. І йому про це скажеш, він ще, блядь, образиться і скаже, та ти що? Та я патріот, та я націоналіст. Бо йому не навчили лінію провести між правим сектором і НКВС. А Наливайченко і Ярош цю лінію затерли і розказали два філолога про те, що ой, зараз не на часі, ой, рука Кремля, ой, Путін нападе, ой, треба це робити, бо таке. Та не треба ніякої маячні робити, бо таке. А треба той СБУ давно було розігнати насрачниками, повісити катів, ув'язнити всіх інших і зовсім іншу службу зробити. І все було б нормально. Но ні, ми ж не можемо. В країні ж таке положення. Ну то сусід далі, ну що я можу сказати? І герої Майдану сьогодні, співпрацівники СБУ, пиздять людей, знущаються над ними. І все. І все. А корочка приємніш, ніж просто там правосеком ходити безправно. Правильно? Корочка поприємніша. А квартира державна? По-совковськи, да? За рахунок народу. Державна квартирка. А чому ні? Це в Америці
ФБР та СРУ за свій кошт житло собі купляють і знімають. А у нас в Радянському Союзі народ, ми їх пиздимо там в застінках, а вони нам ще квартирки купляють. А чого ні? За вислугу? А як же? Положено. Довбойоби, бля. Це поліцейський ФБРник. За свої гроші купляють, так? Моєї колишньої голфренд. Батько. Депутат-шериф. Збирав гроші. Зібрав 25 тисяч доларів за 2 чи 3 роки. У нього не така вже і висока зарплата. Я заробляю, наприклад, разів 5 більше, ніж він, я думаю. Зібрав гроші, пішов в банк, подав аплікацію. Банк подивився, де він працює, що він вже 13 років працює в поліції. Стабільна зарплата у людини. Все. Надбавку отримав за те, що пройшов курси працювання з вибухівкою. Все, отримав. Іпотеку, моргіч, купив будинок, живе і сплаче. А у вас держава дасть, так звано, да? Совок репаний. І все, і вони ходять і думають, Боже, Боже, доріг нема, права нема, справедливості нема. Ну якщо лохи, то нічого і не буде, ну. Боже, як це так? Атомну станцію в приватні руки, та ви що? Та це буде знову Ахметов. Ну окей. А в державних вам воно дуже допомогло, да? В державних. Нормально вам? У Медведчука дачі і це все. Скільки там державного майна? Матюки не допоможуть? Допоможуть. До деяких матюки доходять тільки, що можна зробити. Так, а чому мене не пропустили по всій вистежній напору? Ай, зараз починається документ. Де вони тут? Дібілісики, вам навіть голову це не приходить? Якого члена якийсь СБУшник отримує квартиру за державний рахунок? Ви що? В них повинна бути зарплата, відповідно, і на загальних основаннях. Пішов, накупив, пішов, купив. Не накупив, іди нафіг. Прокурорша буде сраку рвати і придумувати веселі історії, аби вислужитися. І тоді по службі пропихнуть і квартирку в Києві дадуть. Бо є квартирка в Запоріжжі, але в Києві ж краще. І цей совок, цей паразит на тілі українського народу живе далі, а представники українського народу тільки й мріють, щоб теж стати цими паразитами. То ясно, що воно ніколи не виконається. Бо тільки у так званих патріотів з'являються матеріальні цінності, вони зубами і руками в них хапаються. Як товариш Бубенчик, наприклад, герой Майдану, герої то. Та й все. Герої. Великі герої. З гранатою ж бігали на танк, а потім чугунні ворота знімають у людей, які втікли від війни. Та й все. Героїзм. Ну а що? Це у нас такий український героїзм. У нас окремий. Що вони тут збираються зважувати? Я ж пустий. How long? I'm not oversized right now. Oh, beacon is flashing. I'm gonna shut it off right now. Sorry. Thank you. Thank you.
відбувається, коли щось відкладаєш на потім. Коли я забирав свій перший вантаж, оверсайз, я дуже швидко поставив піком маячок. Тобто я зробив проводку не як правильно, да? А швиденько кинув позаду кабіни, закріпив і через люк завів і вставив прикурювач. Завдяки цьому мені тепер, щоб включити чи виключити, треба піти в спальню. Мене зараз загнали, а я не проїхав повз. І спитали, чого ти оверсайз, якщо в тебе пустий трейлер. Я кажу, як оверсайз, я все познімав. А вона каже, а маячок в тебе блимає. От і все. Чому? Тому що я не став і не зробив одразу, як треба. Висновок, треба стати і зробити, як треба. Щоб виключався прямо тут. Все. Я не хотів зайвих дірок робити, але там і не треба. Там мені вже підказали, як можна дуже класно і ефективно зробити. Ще мені ганьба, бо я електрик. Я електричний інженер, я електрик по автомобілям і по тракам. Я проводці в цьому 12 чи 24 вольта розбираюся як професор. У мене навіть було сертифікат Installer First Class. Я ще англійської мови не знав. Я пам'ятаю, як поїхав в Нью-Джерсі, в Атлантик-Сіті, здавати на цей екзамен. Бо мені цей сертифікат гарантував кращу зарплату. Я працював за дуже маленьку зарплату тоді. Я був ще нелегальним іммігрантом, у мене навіть документів ніяких не було. Лише зробив собі водійські права. І я поїхав, і всі здавали на другий клас, тому що там екзамен був легше. А я вирішив одразу на перший клас спробувати. І я сидів, все перекладав з англійської собі на російську, а потім відповіді з російської на англійську. І я здав один з перших весь цей екзамен і отримав сертифікат. Так що мені ганьба, що я сам собі це не зробив, коли я прекрасно знаю, як це все робити. А знову мені з Пенсільванії дзвонять. Я не можу зараз зробити. А чому я не зробив? Скільки часу було, щоб зробити? А чим я займався? Обговоренням того, свідком чого я набув, правильно? Бо всі ці недоліки, про котрі я кажу, вони до мене саме так застосовуються. Може не в той, якби, масштабі, але вони нікуди не поділися. Мене ж не в 3 роки сюди вивезли, що я нічого не пам'ятаю. Абсолютно такий же був, як ви. Абсолютно. Від гаїшників на дорозі теж відкуплявся. І митникам на кордоні давав. І українським, і польським. Все те ж саме. Ну я прийшов до висновків, що це все. Це здається, що так легше жити, так не легше жити. Я знаю пару друзів, які поїхали назад в Україну звідси і сказали, та мені там більш зрозуміло. Тут правила, ну тут, блін, такі штрафи, такі податки, таке те, таке все. А там я податкову подарунок заніс, гаїшнику на дорозі дав, і все, і в мене все є, мені так краще. Ну і що, пройшли роки, і вони поїхали назад в Америку. Бо лафа закінчилася. От купляться і закупляться. Закінчиться тим, що потім прийдуть, взагалі все відіжмуть. І Володимиру Зеленському хочу передати привіт з закордоння, і пояснити йому, бо ви не знаєте там. Ви там не знаєте, що таке остання хвиля еміграції. Я не є остання хвиля, я тут вже 20 чимось років. А остання хвиля, яка прибула в Америку та інші країни за останні 10 років, це хвиля тих талановитих, розумних людей, у яких щось віджали. Їх абсолютно більшість. Я б сказав, з 10 7 буде тих, хто розкрутив все там у вас і у котрого просто віджали, відтиснили, відібрали. І вони уїхали. І вони зараз тут на заході. Розкручуються знову. І багато з них досить успішно. Щоб ці люди назад поїхали? О, пан Володимир. Не поїдуть вони до пана Авакова назад.
Не поїдуть вони до таких панів назад. До такої поліції вони назад не поїдуть. Яка стоїть в сторонці і дивиться, як тітушня п'є бізнесмена. Не поїдуть вони назад. Як би ви не просили, які б красиві слова ви б не казали, пан Володимире. Ви, може, з цим, у вас 95-й квартал не віджимали, то, може, ви не знаєте. Поки Авакови будуть заправляти, поки поліція буде міліцією з радянською, поки Національна гвардія буде не військовим підрозділом, а охоронниками концтаборів в Україні, ніхто назад не поїде. Бо ви мені мою безпеку не гарантуєте, пан Володимир. Мій Вілсон або Кольт 45-го калібру гарантує мою безпеку. А ви мені не гарантуєте. А цілувати в сраку пана Авакова, щоб він мені подарував право мати свій пістолет. Вибачте, в мене є гідність. Я тут в Америці нікого в сраку не цілував, щоб мати право себе захистити. Ще до того, як прибуде поліція. Це навіть не розглядаючи моменту, яка тут поліція. Явно відрізняється від української, так? Ну навіть на це ніхто не полягає. Так що поки у вас, пан Зеленський, зброя буде заборонена і монополія на захист громадян буде у так званої держави, тобто державний терор буде і монополія на насильство. Саме у самозахисті. Самозахисті населення. Ніякої цікавості там у вас тусуватися, я вибачаюсь, мордою торгувати, щоб по ній монтіровкою там засвітили десь за рогу. Нема. І ні в кого не буде. І ніхто не поїде до вас. І ніхто нічого вам допомагати не буде. Пояснюю. Пояснюю чому. Тому що мені, щоб рівень комфорту життя, який в мене зараз є, підтримувати. Мені треба 6 тисяч доларів на місяць, хто цього не знає. А щоб бізнес мій підтримувати, мені треба 7 тисяч доларів на місяць. Мені, щоб жити, як я живу, треба 13 доларів на місяць. А ще треба щось зібрати, скласти, інвестувати в розвиток бізнесу. Я повинен від цього відмовитися, щоб що зробити? Поїхати до купи папуасів, котрі мене обляли лайном і всі ці роки облівали, і допомагати їм здобувати краще життя. При цьому я навіть не можу мати при собі свого пістолета, щоб захиститися від дикунів, які будуть мене монтіровками забивати, а так звана поліція буде дивитися в сторону при цьому. А я вже це бачив. Я на Майдані бачив, як натовп курсантів Академії МВС зносить намети. І поліція робить вигляд, що за ними гониться. Це треба було бачити, цей цирк. Я його бачив на власні очі. А потім, через півгодини після цього, мені втягнули мішок на голову і закували руки. Так що пан Зеленський, не буде поліції, не буде Державного бюро розслідувань, яке на рога поставить так зване СБУ, яке правильно називати НКВС, Народний комісаріат внутрішніх справ сталінський. Поки цього не буде, вибачте, який бізнесмен до вас приїде туди? Який, якщо Марка Поплавського, героя України, американського громадянина, який віддав своє життя на захист української державності на сході України, буквально через півроку рейдернули і віджали його бізнес. Хто до вас поїде? Пан Зеленський, поверніть бізнес покійного Марка Поплавського, громадянина США. Розберіться з житомирськими лащицями іншого американського громадянина Ігоря Бойка. Покарайте всіх поліцейських, які його били.
покарайте всіх людей, які це віджимали, які планували, хто був бенефіціаром. Тоді до вас хтось почне прислухатися. А поки що ваші слова і промови працюють на папуасі, а на людей цивілізованого суспільства слова не працюють, працюють дії. Зняти очільника СБУ недостатньо. І посміхатися господину Авакову, який тероризує українське населення і український бізнес, якщо ви цього не знали. Бо він вас не тероризував, тому ви це не знаєте. А він тероризує за допомогою поліцейських, за допомогою спортивних клубів, який отримує шалені гроші за відкати, який грабує державний бюджет своїм сином, своїми рюкзачками, який отримує величезні гроші від нелегальних ігрових закладів по всій країні, який доїть саме незабезпечені слої населення українського. Поки ви йому будете посміхатися, від мене ви посмішки не побачите на вашу адресу. А я вам не один голос дав на виборах, пан Зеленський. Я вам не один і не два голоси на виборах дав. Я вам багато голосів приніс. Я дав, як, да, Тараса Бульбу, да? Я тебе народив, я з тобою розберуся. Посмішки Авакову ніхто сприймати не буде. Загравання там, як і правоохоронні органи в Україні, їх немає. Їх немає. І всі ваші бізнес-рацухи ці і державу зробити як айфон без діючої поліції, такої як Франції, Британії, Сполучених Штатах Америки чи Німеччині, нічого не буде. Бо у вас влада – це начальники поліцейських райвідділків та очільники місцевих підрозділів СБУ. Це реальна влада. Вони вирішують, кому що робити. Вони сидять на грошах, на потоках. І якщо хтось рипнеться, вони його дуже швидко заспокоюють. Або за допомогою прокуратури, яка теж в долі, або за допомогою тетушні. Катя Гандзюк вам останній нагадування про це. І все. Оце реальна влада в Україні. Так що хочете, щоб талановиті українці повернулися, котрих я повторюю, за останні 10 років 70% це ті розумні, успішні люди, в яких по безпреділу забрали те, що вони здобули в Україні. І вони вимушені були виїхати за кордон. Хочете, щоб вони повернулися? Одних гасел недостатньо. І да, у нас інші етичні стандарти. Дуже сильно відрізняються від тих, що вам звичні. Мені цікаво, як ви будете з Трампом іти зустрічатися після вашого комедійного шоу, де ви Україну зробили дівчиною, яка прийшла на танці, і її хочуть з нею дуже сильно танцювати, майже чуть не гвалтувати. Один карлік, як я розумію, з Росії, да? А другий високий рудий, як я розумію, з Америки. Ви Трампа порівняли з Путіним. Розуму вистачило. Ну а що, а папуаси ж, ну, в ладошки хлопають, гроші ж платять за білети, так? Да? А як ви з Трампом, ну, після цього збираєтесь зустрічатися? Чи ви без Америки все там розбудуєте? Ви грамотні, так? Да? Так що, так, да. Етичні норми дуже сильно відрізняються. І з тим же Хомчаком казати одну з ключових сентенцій на стадіоні, чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцево, і призначати Хомчака до того, як розслідувані всі ті деталі того, що сталося, я думаю, що тут з етичними стандартами у нас хромоножка вийшлася, пан Зеленський. То трошки хромаємо. Ну а що, на фоні всього шкультигаючого українського суспільства не так і помітно, да? А нам тут з Америки все дуже добре видно. Ну, окрім папуасів, які приїхали в резервації і знають 50 слів англійською мовою і читають тільки російські новини. Цих можете не рахувати. Це не діаспора, це є папуаси, які живуть в резерваціях в Америці.
Вони за Порошенка, до речі, всі голосували. Якщо платили податки, треба добиватися, щоб бізнес повернули. Ну, он, Ігор Бойко вже добивається вже 3 роки. Така наївність взагалі. Люди, ви не знаєте навіть, де ви мешкаєте. Знаєте чому? Тому що вас це не чіпляло. Знаєте, моя дорогенька один раз мені сказала, після всіх цих судів, бо ми на СБУ в суд подавали, да? І як там ця суддя золоті ціпочки себе знімала швидко, бо журналісти з'явилися і все це. Знаєте, що вона сказала? Вона сказала, я знала, що я живу в фактап країні. Ну я ніколи не думала, що це торкнеться мене особисто. Отак, от отак ви живете. Да, країна погана, ну треба добиватися, треба звертатися, треба... Аж поки вас за сраку не прищемлять, от тоді ви коли побачите, наскільки ви безправні, наскільки з вами може зробити все, що завгодно. Якщо ви не громадяни України, вас в тому лісу вб'ють, закопають і все. А скажуть, що відправили в Росію. Ну, вам треба дійти до цього, тільки тоді розуміють. А так, заочно. Заочно розуміють розумні. А дурні не розуміють. Дурні думають, а у нас права держава. Ну так, є питання. Ну так, да, в мене багато питань до Порошенка. Ну я не бачу, за кого більш голосувати, бо він веде нас в Європу. Крадун, брехло, цинічна тварь веде вас в Європу. Що це за Європа у вас така? То підіть вивчіть, що таке Європа може для початку. Папуаси, папуаси, на що прошу? Шаман сказав, що буде дощ. Як же можна такого шамана прогнати? Він же дощ обіцяв. Ото я вже вигорюється, да? А воно не накопичилося? А ви що думаєте? Я з вами не спілкувався десь тижні 3. І оце якось нормальне життя, да? Якісь там нормальні відносини. Так, там така проблемка, треба вирішити. Так, як ми вирішимо це? Так, який висновок ми робимо з цієї помилки? Аналіз, да, якийсь рух вперед. І потім так десь ненароком відкриваєш Фейсбук. Він в мене весь український. І отак прочитав 1, 2, 3, 5 постів. Думаєш, Боже, куди я потрапив? Куди я потрапив? Що це за люди такі? Що з ними? Садомазохізм. Мене ж після цих слів виривали сентенції, розказували, як я принижую і не поважаю українську націю. Що я козаків Запоріжжя алкоголіками назвав, то зрадниками і все таке. Скажіть, будь ласка, да, там, шановні знатоки історії України, а Донське козацтво, да, і Кубанське козацтво, це хто такий? Звідки вони взялися? Це Єрмак з Сибіру привіз? Чи де вони взялися? Чи це козаки Запоріжжя, яким дали дворянські звання та землі, Екатерина, да? В обмін на те, щоб вони покинули Запоріжську Січ. Отож би і воно. А ретушю займатися, да, і бровки підмальовувати.
і очки. Не треба. Натурально повинна бути краса, якщо вона є. Правильно? А не розказувати, що тут ми отакі класні, а там, де погані, ми будемо мовчати. Замовчувати або взагалі навіть заперечувати. Не треба. Треба бути собою, самим собою. І це, до речі, шлях нормальне, світле майбутнє. Бо якщо людині кажуть, що в неї така хвороба, а вона каже, а мені пофіг, що ви кажете, а я вашу думку не сприймаю. Ну то, хто, як вона буде лікуватися? Ніяк. Ну чомусь ви ж лікарів слухаєте, коли і вам треба погодитися перед тим, як лікуватися, правильно? З їх діагнозом. Це друга там тема, що лікарі слабенькі в Україні, да, що кожного, скільки лікарів, стільки і діагнозів, і всі вони різні. Так? Це вже друга проблема. Це проблема. Це проблема наукової бази медичної України. Ну, маєте, що маєте. А все починається з цього, що коли що там Хомчак зробив в лісопосадці? Я там ніколи не був, але я все знаю. Ага. Є питання до Хомчака. Зрозуміло, да. Призначення неадекватне. Неоднозначно. Чому? Тому що є питання, які не вирішені, не роз'яснені. Суспільство не прийшло до консенсусу. Суспільство не прийшло до однозначних висновків всіх подій. Тільки тоді можна призначати людину. Це інша справа. Ну, ось моя лінія. Да, у Росіка Шапошнікова більш така хардкор лінія. Він ні, все, повісити, розстріляти. Це його враження, це те, що він бачив. Да? Ну коли люди, які в той посадці не були, починають розказувати, а чого він так зробив, а чого ви взагалі, це, яке ви моральне право маєте це обговорювати? Це вони там під кулями і під снарядами в обличчі смерті дивилися, а не ви. То сидіть тихенечко і очікуйте, коли люди, які там були, розберуться між собою. Це елементарна вічливість. Вони повинні розібратися і донести до суспільства. Зілля сам неадекватний. Що в Зеленському неадекватного, пан Анатолій? Я не можу зрозуміти. Що? Що в ньому? І чого ви називаєте його Зілля? Ви його приятель? Ви з ним однокласники, може? Щоб ви його Зілля називали, а він вас Зюзя, може? Чи Толяша, чи як? Ні, так ви коли його називаєте Зілля, ви демонструєте свою неадекватність. Ну це, от я вам кажу, як я це бачу одразу з сторони бачу. Чому? Тому що я з другої ментальності, з другої планети, з другого суспільства. От я одразу бачу неповагу до людини, а це є неадекватна поведінка, бо ви його не знаєте персонально. В його вчинках, які я бачив адекватність. А ви бачите неадекватність, ну що бачите? Зеленський один, а ворогів багато. Ворогів кого? Персонально Зеленського? Добре, Анатолій. Ну, ви розумієте, просто дивіться, ми критикуємо інших людей за їхні якісь розмиті, скажімо так, давайте так казати, розмиті стандарти етичні, да? А самі собі дозволяємо. Зеленський просто хоче бути новим Стівом Джобсом політики. Да? Або Елона Маска, політик, якщо ви можете це, ну, так зрозуміти. Да? Я бачу в ньому, що він хоче такої людини. Ну, прийде час, і люди спитають, а де твій айфон, який ти запропонував Люсу? А де твоя ракета, яку
цього всього не буде. Тому що у Стіва Джобса і у Елона Маска, який каже, якщо ви хочете щось взагалі замутити в цьому житті, це треба робити тільки в Америці. І це людина з англомовного світу. Це людина з Южноафриканської республіки, яка не є така вже і погана, і задрочена. Розумієте? Вони це все зробили в умовах правової держави, самої справжньої. Де їх авторські права захищені. Де їх право на самозахист захищено. Де ніхто не прийде і нічого не рейдерне. Де все працює. І Зеленському, якщо він цю фундацію не побудує як президент, він може забути, щоб бути Елоном Маском політики Східної Європи. Він їм ніколи не буде. І виступи на форумах в сорочці, без кроватки та піджака, цього не змінять. Оце тільки зовнішність. А ми будемо дивитися на результат. А результати в цьому суспільстві, це як галів на війну проти Цезаря піднімати. Піднімаються усі одразу. Через місяць дивишся, половина вже за Цезарем. Половина вже за Цезарем, вже на його стороні. Вже нові Харлеї, в них вже є пробочка. А цих немає.
так думаю, зараз воно викачає все масло. І цей мотор заклинений. Ну він не заклинений, це треба, щоб воно вже зовсім там сухе все стало. Ну все одно стрьомно якось було. І от я порпався, попікав всі руки об ці труби, вони всі гарячі. Потреба ж прогріти двигуна, щоб масло було більш розжижене, так? Цю трубочку відсоєдинив, на себе висмукнув, футболка в маслі, шорти в маслі, весь в маслі. Це капець. Ну хотів сам зробити, мені не хочу віддавати на сервіс не тільки із-за грошей, що там гроші це коштує. А мені хотілося, я люблю з мотоциклами сам колупатися. Мені це дуже подобається. Коротше, все було в маслі, джинси спорти, футболку спорти, зате масло поміняв. Поміняв і так і не проїхав. Треба, може, сьогодні погода така класна. Ну, правда, якщо тут 75, то в Фініксі вже, мабуть, 95. Там вже 95 мінус 32, 63 пополам. 31-32 градуси тепла по Цельсію. Вже лафа пройшла, вже починається теплий кліп. Усіх містах взимку на байку ніхто не їздить, да? А у нас влітку їздять тільки самі відчайдухи, бо спекотно дуже. І навіть вітер не допомагає, він гарячий. Коли їдеш, гаряче повітря. Можна тепловий удар отримати, не охолоджується організм. Що придумали? Придумали такі жилетки. Вони з такого матеріалу, як губка там внутрі. Жилетка. Вдягаєш під жакета, під... Ну, жакет у нас влітку такий, з сіточки, начебто, що продувалися повністю. О, у мене такий є, в машині лежить. І це. І ти зупиняєшся час від часу, бо його вистачає десь на годину-півтори. Заїжджаєш на будь-яку заправку, заходиш в туалет, і цей жакет, а жилет. Ти його під кран, воду, і трошки витискаєш, щоб не капала вода, просто не текла. І втягаєш на себе. І втягаєш зверху футболку, чи в чому ти там їздиш. Я футболки не рекомендую. Треба мотоциклетну спеціальну літню курточку, бо в неї захист є, якщо ти впадеш. І тебе обдуває. І з цього жакета випаровується вода, і ви знаєте, коли вода випаровується, вона охолоджує те, що там знаходиться. Тобто ваше тіло. І як під кондиціонером, дуже-дуже зручно. Ну, я так цей жилетик собі не придбав сьогодні, бо якось не треба. Знову я не поїхав на байку, бо треба було дуже багато питань вдома вирішувати, і треба було робити апгрейди на трак. І оце сімейне життя і бізнес знову вкрав в мене чергову можливість поїхати в цю двотижневу подорож. І там, де я хотів побувати на байку, оце я вчора приїхав на траву. Оце не одне і те ж, на жаль. На жаль. І я не можу влітку, бо дуже жарко, а взимку, ну таке все, голе там. Голі кущі, що там показувати, знімати. Ну і плюс холодно. Ну, в мене є там спальний мішок такий, що в Антарктиді можна навіть спати. Ну це не те. Я намагаюся якось або восени, або навесні поїхати, щоб вам всю цю красу зняти, показати, зробити якби такий багатосерійний фільм. Я вже казав про цей свій проєкт, що я хочу це посвятити загиблим. Час війни на сході України, українським патріотам, взагалі іншим загиблим відомим людям, які, може, хотіли б побувати в цих місцях, але загинули за те, щоб у нас був шанс в цих місцях бувати. Ну, не виходить, вже, ви знаєте, вже не смішно, вже 2 роки, вже 4 спроби в мене було. Перша спроба, в мене нога розболілася, почав викручуватися шуруп, і я був вимушений лягати на операцію, щоб в мене залізло все. Ноги виймали. А це потім
три місяці реабілітація була ще після цієї операції. Я не зміг поїхати. І з тих часів я все придбав, все в мене стоїть, а не можу ніяк поїхати. А, такі от справи, так що, не знаю. Треба пріоритети якось розставляти правильно, ну, не виходить. Що, кого ще цікавить, будь ласка, задавайте питання. Я вже виговорився, налаявся вже, наматюкався навіть. Мені вже попустило. Знову якийсь оптимізм може тепер з'явиться. Ну, дуже втомлююся від цього. Цієї відсталості не може і бути вже. Ну, і не треба вам ні школи, нічого. Ви самі все це можете. Ну, ну я зміг, інші зміг. Багато людей змогло. Чому? Деякі з вас не можуть. Ну все є, вся інформація є. Все є. Треба не лінуватися і витягувати себе з цього багна, яке вас система освіти та суспільство засунула. Нема меж, нема кордонів для вас. Для вашої душі і вашого мізків не повинно бути кордонів або меж. У деяких націоналістів послухаєш, то в них все закінчується з кордоном України. Якась там часткова процес
зайнятість, да, і ви волонтерите. Оце я розумію, поважаю. А яким чином ви ж мешкаєте, наприклад, вже 4 роки, ніде не працюєте, і ну, треба щось їсти, да, чимось вкриватися, і щось там, я не знаю, пересуватися. Де гроші? З того, що дають на щось інше, то це, мені здається, неправильно. Не знаю, насчет доброго погонича, але я просто хочу вам сказати. От ми, СБУ кажемо, які вони погані, прокуратура. Но коли я бачу, що ми від них відрізняємося в деяких моментах лише гаслом, то тут в мене, вибачайте, ступор починається, саме справжній. І справжній етичний і моральний тупик. Для того, щоб когось засуджувати, треба мати на це, ну, хоча б моральне право. Правильно? Чи може засуджувати іншого брехуна брехуна? Здається, ні. Ну, слухайте, дебіли, як то кажуть, дебіли, ідіоти, да, всі ці люди такі. Ну, слухайте, не треба, я думаю, не треба дуже сильно їх, як це сказати, ненавидити за те, що вони існують. Добре? Бо вони допомагають вашому его. Ви відчуваєте себе більш розумним на іконі. Так що вони теж потрібні. В них якась від них користь теж є. Можна подивитися, що вчиняє дебіл, і зробити для себе висновки, що так вчиняти не є розумно. Так? А без дебілів як би ми знали? Правильно? Так що в природі існує цей баланс всякої цієї тварі по парі, да? Іноді просто, да, неприємно, коли так званий дебіл має ще й винагороду якусь за свій дебіліст, да? А розумна людина, якби несправедливо обійдена цією винагородою, да, якоюсь, обов'язково матеріальною, да, визнанням там, або авторитетом, або повагою, або ще чимось. Правильно? Ну так трапляється, ну, що поробиш. Кожний дебіл і не дебіл має право на щастя, правильно? Ну, як мінімум, згідно Американської декларації незалежності. Ну і він їде 55 миль на годину. А
я 75. Я на 30 км на годину швидше за нього зараз пересуваюся. Бо оверсайз, овервейт в Аризоні обмежений до 55 миль на годину. Що є приблизно 90 км. Що якби швидко за вашими мірками, але тут 55 миль це якась повільна, повільний дуже рух. Комісія
пояснень, які я вже сказав, при яких умовах вони будуть відбуватися. І зробимо висновки з цього. Для чого? Для того, щоб рухатися далі, я так розумію. Правильно? І ще раз нагадую, що командиром або виконуючим обов'язки, ну що є одним і тим же, по факту, на даний момент є Дмитро Шевченко. Він людина, яка приймає рішення. Він людина, яка бере на себе відповідальність за ці рішення. Він людина, слово котрої є наказ. Кому що не зрозуміло. Все. А коли Юрій буде на свободі, ми завершимо якби з'ясування обставин і причин тотальних обшуків, арештів, дій СБУ та прокуратури проти організації. Коли ми це все з'ясуємо, коли ми розставимо всі крапки над «і», тоді ми будемо робити подальші висновки. Поки що все буде залишатися так, як воно є. Повторюю, не йде ніякої мови про відмову там якоїсь допомоги, чи припинення юридичної підтримки ув'язненим, чи ще щось. Прошу нікого не сприймати мої слова неправильно. Прошу нікого не фарбувати їх в якісь свої власні кольори. Юрій Заполотній та Олег Сидоров є легіонерами 2-го Центрального легіону Української національної армії. Вони є нашими побратимами, вони є частиною нас самих. Наш обов'язок цих людей визволяти з неволі, допомагати їм та підтримувати їх сім'ї. А все інше, якщо є якісь питання або якісь непорозуміння, це все буде з'ясовуватися, коли ці люди будуть на свободі. Все.
по мінським домовленості Зеленський назначив відповідальним Кучму. Серйозно? Вау. Серйозно? Я ж новини не читаю, нічого не знаю. Це звідки ви взяли цю інформацію? Бо, по-перше, по Зеленському дуже багато неперевіреної інформації. У Зеленського вся інформація офіційна на їх сторінці. Будь ласка, ви на їх сторінці взяли це? Чи ви знову споживаєте локшину, якою вас годують стільки років, і ви знаєте, що ця локшина, вона ніяк не може не... Тобто треба всю інформацію дивитися у них на офіційній сторінці. Тільки там є підтвердження всього. Ну, я маю на увазі команду Зеленського. Якщо він призначив відповідальним за перемовини, да? За країною-агресором, яка напала на Україну. Для мене ці перемовини вже звучать нонсенсом. Бо коли відбувається напад, його треба відбити, зробити так, щоб нападаючому стало дуже-дуже млосно, тоді з'являться умови для перемовин. Тоді нападаючий буде теж зацікавлений в перемовинах і в тому, щоб прийти до якогось консенсусу. Коли ж нападаючий заявляє про те, що він цьому участь не приймає, що це громадянська війна в Україні, і ці придурки своїми діями це підтверджують, наприклад, підтримують дипломатичні відносини з країною-агресором, торгівлю з нею підтримують, то про які перемовини і з ким взагалі йде мова? От, розумієте, це не, от я не можу зрозуміти, от настільки в цьому нонсенсі все суспільство і його поводирі так звані зайшли, що мені, вибачте, американцю, бо я в цих питаннях американець. Я не розумію цього, ніколи не зрозумію і розуміти відмовляюсь. І я вам поясню. Давайте для початку визначимося з якось термінами. Це країна-агресор. Розтік Шапошніков предоставив докази прямої російської агресії. Ну, не слова, а відеодокази. Росія приймала участь, підрозділи військової Росії, в битві за Іловайськ. Я не кажу за все інше. Це, як мінімум, конкретні докази. Якщо це країна-агресор, перше, що робиться, перші ж години, з нею розриваються дипломатичні відносини. Битва за Іловайськ була, якщо не помиляюсь, в серпні 14-го року. Пройшло скільки років? Добре, пан Зеленський президент? Вже, чи ні? Президент, так? Да? Пан Зеленський подав. Я не знаю, хто вирішує, чи президент, чи парламент, як там воно влаштовано. Бо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, я знаю, що за це відповідальний Сенат. Сенат вирішує, з ким розривати дипломатичні відносини або оголошувати війну. У вас же там з найкращою конституцією світу на 165 сторінках чи більше, там треба добре пройтись через ці сторінки, щоб зрозуміти, що там у вас взагалі, хто за що відповідає. От мене питання. Пан Зеленський президент, він вже подав на розрив дипломатичних відносин з країною-агресором, чи ні? Бо треба або хрестик тягнути, або труси зняти, або як воно там, чи труси не тягнути, чи як воно, ну ви знаєте краще за мене. Давайте ви, якщо це країна-агресор, з нею розриваються дипломатичні відносини для початку. Там потім все, до речі, в українському законі написано, так? Відбувається мобілізація загальна, економіка переводиться на військові рельси і все таке інше. Так? Ну, країна-окупанція, ну це все слова. Ну, папуаси можуть бігати і махати паливовими листиками. Мене це не цікавить. Мене цікавить, якщо це країна-агресор, яким чином українська держава і кожен український громадянин має з нею дипломатичні стосунки. Це
ну, питання тупого американця. Можете мене навіть так називати. Я не ображений. От в мене питання тупого американця. Якщо це країна-агресор і окупант, яким чином ви з цією країною маєте дипломатичні стосунки? Пан Зеленський вже подав, бо ну, пан Порошенко, зрозуміло, Ленінська кузня, Рушен, Ліпецький. П'ятий не продав і не обіцяв. Там все зрозуміло. Там маленький такий Порошенко, є 90% українців, тому вони йому це і прощали, бо як би, ну, самі такі ж самі. Так? О. Прийшов Зеленський, який збирається все міняти. Що з дипломатичними... Якщо з Росією підтримуються дипломатичні відносини, тоді згідно, українського законодавства та міжнародного законодавства називати Росію агресором та окупантом є наклеп і якби замах на репутацію сусідньої держави. Ви це не знали? Я вам поясню. Тільки не треба ці слова виривати з контексту і розказувати, що Ташбаєв топить за Росію. Ні, Ташбаєв не топить за Росію. Ташбаєв топить проти нісенітниці української цієї. Заплутали всіх так і самі себе, що вже чорт ногу зламає. Якщо це країна-агресор, коли Клімкін, довбойом, випускник московського вишу, який гроші в Німеччині збирав за те, щоб люди поза чергою отримували консульські послуги готівкою, не стіснявся. А зараз він у вас міністр закордонних справ, коли він зустрічає німецького журналіста і каже, ласкаво просимо в країну, яка бореться з російською агресією, то мені не зрозуміло, яким же чином він тоді не позабирав ці поверені, ці, блядь, грамоти, чи що там, блядь, у цих своїх дипломатів. Чого вони сидять? В посольстві в Москві і в консульствах Росії. Екатеринбург, Владивосток та інші. В Україні це нормально вважається? Ну добре. В Україні вважається нормальним швирнути гранату в танк, да? Отримати орден. Показати себе в засобах масової інформації, який ти герой, а потім зняти ворота. Вкрасти, не зняти. Давайте називати своїми іменами. Вкрасти ворота у хазяїв, які втікли від війни, які люди побігли рятувати своє життя, цивільних громадян. Це вважається нормальним? В Україні вважається нормальним шпурляти коктейлями Молотова в Беркут на Майдані, а два роки, три роки пізніше вже з корочкою СБУ пресувати своїх вчорашніх побратимів. Це нормально? Ну тоді, може, нема чому дивуватися. Тому чому ви мені задаєте ці питання? Чому ви мені ставите питання, як я відношусь до того, що пан Зеленський призначив вбивцю, замовника вбивства журналіста Гонгадзе відповідальним за якийсь дипломатичний там чи якийсь там процес? Ви не розумієте, що для мене це все звучить як палата номер 6. Бо я знаю, що мужні нації, справжні герої, насамперед мають мужність називати речі своїми іменами. А в Україні, в країні боягузів, не треба мені розказувати про героїзм. Я не дивився на нього за цим рядом. В країні боягузів кожного разу придумують, як літру сраку викрутити, щоб назвати біле чорним, а чорне біле. За це, до речі, над вами сміються росіяни. За це, до речі, вас багато хто не поважає. Ну, що поробиш? Тому мене питати не треба. Яке в мене може бути до цього відношення? Якщо це правда, якщо це об'єктивна інформація, то після посмішок і компліментів на адресу пана Авакова, призначення Кучми, замість Ко, Медведчука, да, ще один там красавчик. Це є чергова бочина, факап пана Зеленського. Хто йому там нарадив, хто йому порадив, хто йому розказав, що це ж треба людина, яка знається, то треба людина, яку там, ну, хтось буде прислухатися. Бачиш? В Америці не призначають того, до кого ІГІЛ буде прислухатися.
В Америці призначають рішучу, принципову людину, яка може взяти на себе відповідальність. А у вас призначають головою колгоспу. Ну це треба, щоб він був до цього головою радгоспу, щоб в нього був досвід. А ви що, не досвідчено? А пан Зеленський сам якби, да? Не був головою радгоспу, а став головою колгоспу. Бачиш, а все одно западає на ці самі стереотипи. Побачимо. Мінські домовленості. Що за Фільтліна грамота? Я не знаю взагалі, хто там, що там. Як вам розказують? Мінські домовленості між ким? Між Україною і Росією? Ідіть послухайте росіян. Хоч я таке ніколи не рекомендую. А росіяни не кажуть, це домовленості між Україною та повстанцями. А ми лише як моніторингова комісія там присутні. В них така версія цього бардака. А вам розказують, о, мінські домовленості, ой, ніхто їх не соблюдає. Ой, вони не працюють, а їх взагалі не існує, по великому рахунку. Путін сказав, нас там немає, у вас там громадянська війна. Зрозуміло, російські інструктори, зараз російська зброя, російське фінансування. Жити за щось треба ж. Українське фінансування. Там же ж СБУ вирішує, яка фура куди поїде. СБУшники собі накопичують на бізнес, коли вийдуть на пенсію, да? А терористи підтримуються. Повстанці, терористи, сепаратисти. Бо терористами теж якось важко називати. Терористи – це які вибуховку закладають, там багато мирних людей гине, нічому не повинно. А тут теж не все так однозначно. Це у Бутусова і цензора все однозначно. Російсько-терористичні війська. І все. Отак назвали і все. Ну вибачте, тоді якщо це російські війська, чому Росія не оголошена війну? А, у вас зараз буде 10 причин, чому це не можна робити. Бо ви ж самі розумні, у вас же саме високі досягнення в дипломатії, в економіці та військовій справі. Ну то ясно, що нема проблем. Американці повинні заткнути свою пельку та уважно вас слухати, бо ви самі розумні. Я поняв. Бутусови ці всі. Чи крилля Фініксу ці, бля, як їх там, отого доробло, вилізло теж на народних грошах. Як його там? Ці Бірюковиці. Боже, скільки часу і постів Бірюков витратив на роз'яснення абсолютної маячні зради і цинічної брехні українцям. Він витратив на роз'яснення того, що це правильно, що так повинно бути, що це все запрацює. Роками людина, подивіться, скільки він постів за. Як він старався, скільки він розказував. То як ви думаєте, в суспільстві таких людей, як може бути щось, ну, до розуму доведено? Ні. Призначення Кучми? Ще один факап Зеленського, одразу кажу. Як можна призначити замовника вбивства журналіста Голландця? Ця людина повинна сидіти в в'язниці як мінімум. Незважаючи на свою президентську, що там, недоторканність вони собі придумали, чи що вони там придумали. А в нього державна охорона по сьогодні, водій, повар, якщо ви не знали, і ця домробітниця за державний кошт, якщо ви цього не знали. Ви сплачуєте за це, ви це фінансуєте. З почетом він пішов на пенсію. Почетний президент України. Я то Ліно Костенко читав, мене ж не було в Україні, коли з Ганаці це було. Я коли читав Ліно Костенко, ці записки українського сумасшедшого, і коли я постійно бігав до Наталки і питав її, що це вона пише, це вона вигадує, чи це насправді було? Як там ДНК-експертизу, як там це тіло переховували, як там то надавали, то тормозили, то не визнавали. Я не вірив, що це насправді було. Наталка каже, так. То це був такий скандал. Це було таке. Там всі, хто це покривав, прикривав, це все злочинці. Вони сьогодні ходять по свободі. То що казав?
Кучма у нас головний спеціаліст з'ясування відносин з Росією. То про що мова, шановні? То ви були, є і залишитеся російською провінцією. Не вірите мені? Ідіть послухайте, якою мовою спілкуються співпрацівники СБУ. Або як вони вчиняють по відношенню тих, хто справжню загрозу кремлівській політиці в Україні несе, як Олег Мущин, наприклад. Та ще й вбиває росіян. Та й все. Ви думаєте, що ви незалежна держава, да, там, героїчна, незалежна нація. Не смішіть мене, будь ласка. Не смішіть. І мене, і все людство. Бо з вас сміються всі. Ну вже не те, що сміються, а відсміялися і забули вже про вас. По новинам вас немає. Маккейн при своєму житті півроку про Україну не згадував. Згадав лише один раз, коли Савченко нарешті з московського полону повернулося в Україну. Оце він там дві строчки написав своєму. Кожних два тижні сенатор робив звіт перед своїми виборцями. І я отримав від нього всі ці повідомлення. Один раз за півроку згадав, коли Савченко вийшов. Все. Забули про вас, поклали і зрозуміли, що мертві бджоли не гудуть, а гудуть так тихо. Та й все. Чому? А я вже пояснив чому. Тому що ми з'ясовуємо, яким таким чином Хомчак там когось покинув в лісопосадці. З розумним виглядом ми це розмовляємо на ці теми. Причому нас там не було. Наша срака була в безпеці. В Готині є пам'ятник Жукову, і напроти нього в 20 метрів правий сектор будиночок орендує. Ну, то я ж кажу, про що казати? Визволитель української землі, маршал Жуков. Пожежа, 37 миль попереду, слідкуйте за димом, щоб не потрапити в ситуацію, а поїзди їздять. Один в одному напрямку, другий в другому. Далеко гора, її майже не видно, бо там димка якась. То у нас саме високий пік в Аризоні, Флагстаф. І тут неподалеку метеорний цей, ну, метеоритний кратер знаходиться. Але я вам його не покажу, бо його вам не буде видно. Чим Флагстаф знаменитий, гора Флагстаф? Тим, що саме тут знаходиться обсерваторія, досить стародавня, яку поставив сер Ловел, вона називається Ловел Обсерваторія, і в телескоп, який по сьогодні там знаходиться, він спостерігав за Марсом, і він відкрив на Марсі канали, так звані. Тобто там є така борозда, яка смужка така протягується. І він дивлявся, замальовував це. І це було, коли Марс був поближче до Землі. І він вирішив, бо настільки прямі були лінії, що він вирішив, що це канали, які побудувала, скоріш за все, марсіанська цивілізація. І було оголошено, що на Марсі, можливо, існує цивілізація. І потім був радіоспектакль з приводу висадки марсіан. Цей радіоспектакль відбувався в якомусь 36-му році чи коли. І він посіяв паніку в Америці, бо люди думали, що це правда, що і справді марсіані висадилися. Цей телескоп, ця обсерваторія знаходиться там по сьогодні. Я там був зі своїм товаришем. З Росії, до речі, з тим кандидатом наук, який до мене ось і нещодавно
телебачення російського всякі ідеї в голову залазили. Ну він дуже порядна людина, дуже наукова така, і ми з ним там були разом. Займалися ми разом астрономією, так і познайомилися колись. В давніші часи. От там це все знаходиться. Якщо я не помиляюсь, то Плуто, яку чомусь виключили з планет, бо в нього дуже друга орбіта нещодавно. Ну Плуто, яке вважалося стільки років останньою, самою дальньою планетою Сонячної системи, молодий астроном, як же його прізвище, Томбах, здається, він відкрив теж в цій обсерваторії. Ну, це вже за допомогою світлин, тобто фотографічні світлини робили і порівнювали. Зірки стоять на місці, да, а інші об'єкти, як астероїди і планети, рухаються. Саме таким чином він відкрив, і про це там теж все написано. І тоді він оголосив, було оголошено конкурс. Конкурс на те, щоб назвати, як назвати цю планету. І маленька дівчинка написала листа і попросила назвати Плуто, здається, і так і назвала. Ну, нещодавно прийняли, що Плуто це не планета, а якийсь такий більш схожий на астероїд. Об'єкт, який просто, ну, гравітацію Сонця утримується на своїй орбіті. Але орбіта його зовсім під іншим кутом іде і не така, як у решті планет. І тому вважається, що він якось приблукав там десь, да, і був захоплений гравітацією Сонця, нашої зірки, яка дає нам життя, да, і тепло, і розвиток біологічних організмів. І також залишився, але за те, що він пролетів там, звідки він там з'явився, його орбіта під зовсім іншим кутом, чим решта планет Сонячної системи. І тому планети вважаються планетами, бо вони, коли система Сонячна народжувалась, вони якби встановлювалися на своїх орбітах. А цей об'єкт якби приблукав пізніше. Ну і тому, що він відрізняється дуже сильно, так вирішила ця асоціація астрономів всесвітна, чи як вона там називається, виключити його з числа планет Сонячної системи, що, ну, мене це трошки розстроїло, чесно кажучи. Ну, вже була планета, ну, нехай вона нестандартна, ну, чорт з ним. Ну, вчені вирішили так. Так, кратер метеорний, усе вже незабаром. Воно вже засніжені вершини гори Флагстаф, я бачу. Там у нас лижний курорт є, хто не знає, тобто в Аризоні. Можна кататися на лижах. Но це є індіанська резервація, індіанська територія. Тобто, ну, вони людей приймають, да, там квітки купляєш, катаєшся. Но вони, на жаль, забороняють штучне створення снігу, яке практикується на всіх гірськолижних курортах. Да? Знаєте, ставлять такі величезні вентилятори, туди подається вода. Вода ця розбризкується, моментально замерзає і вентиляторами в формі снігу вже закидується гора. Тобто за ніч можуть, якщо нема снігу, да, но прохолодна температура, то за ніч можуть, ну, зробити непоганий спуск. У індіанців це заборонено. Це вважається, що якщо Бог не дав, то і не потрібно. І тому курорт наш відкритий лише тоді, коли там нападає справжній сніг. Якщо він не нападав, то і курорт не працює. Ну, якщо закритий лижний курорт, то можна взяти водні мотоцикли і поїхати на озеро. І все це я вам поясню в радіусі 1.5 години їзди від Фінікса і взяти просто водні мотоцикли і
як влітку на озері, там в жовтні, в листопаді місяці, покататися, отримати задоволення, вода тепленька ще. Так що у нас тут 8 кліматичних зон і всіляке розваги є. Так, я знизив швидкість, тому що була якийсь ремонт, він ще продовжується. Такі от справи, друзі. Добре, я буду закінчувати цей етер. Зараз буде зона відпочинку. Мені треба зробити там перерву. Я зможу вже до Фініксу доїхати, ніде не зупиняючись. Бо по закону я не маю права за кермом знаходитися, не просто за кермом, а в робочому стані. А робочий стан починається з моменту, коли ти стаєш до роботи, ти робиш помітку і починаєш перевіряти трак і трейлер перед виїздом. Не можна знаходитися більше 8 годин без перерви на 30 хвилин. Федеральний закон, дуже правильно, я вважаю, бо особливо наші емігранти дуже люблять запрацювати себе до інфаркту або до інсульту. Бо все мало, треба заробити всі гроші, які тільки існують на планеті Земля, і вони будуть і порушувати закони, вони будуть нелегально їздити і розбиватися в усмерть, аби оце ще більше трошки заробити. От нема у людей стопу, то що поробиш? Я цей період свого розвитку вже давно пройшов, тому будемо зупинятися. Я вам дякую за увагу, вибачаюсь, кого щось там може образив, хтось може щось прийняв на власний рахунок. Повторюю, роблю дисклеймер офіційний, що нікого персонально я не мав на увазі, не ставив собі за мету обговорювати чиюсь особистість. Абсолютно якісь притаманні персональні вади. Я казав про суспільство взагалі, я казав про стереотипи, які існують в цьому суспільстві, я казав про недоліки, які притаманні більшості представників цього суспільства, але далеко не кожному. Тому прошу, якщо ж ви щось пізнали, те, що притаманно вам, то треба не на мене, я думаю, ображатися, а може подумати про те, як цього позбавитися. А «Єдь на родину і помагай строїть Україну», пан Сергій Трофименко, я не знаю, кому ви це кажете. На родину я вже їздив, допомагати вже допомагав, мене за це майже не вбили, і бажання в мене зараз ніякого нема. Комусь помагати строїти незрозуміло що. Бо я не буду строїти там, де Аваков є міністром внутрішніх справ. Я не буду строїти там, де поліція є радянською міліцією. Я не буду строїти там, де Кучма буде з росіянами щось за спиною суспільства перетирати і робити якісь мінські домовленості. Я не буду строїти там, де країну, яка напала і захопила територію, з одного боку називають агресором, а з другого боку підтримують з нею дипломатичні відносини. Тому, пан Сергій Трофімовко, не треба мені розказувати, хто допоможе і що мені робити. Прошу вас виключити ваш радянський канал роздавання вказівок. Бо тільки радянські люди, справжні совки, вказують іншим людям, що їм робити. Не треба мені вказувати, що мені робити. Знаєте, я хлопчик дорослий, я розберуся, що мені робити. Будуйте, вам є там чим займатися. А я займаюся своїм. У мене тут ціла сучасна Римська імперія, яка за нею теж треба дивитися, яка захищає свободу по всьому світові. А захищати вона може лише тоді, коли з нею будуть рахуватися. А рахуються з нею лише тоді, коли вона могутня. Тому це моя відповідальність як американського громадянина, щоб ця сучасна Римська імперія була могутньою. А перед тим, як мені розказувати, лучше чи не лучше на Янки працювати, для початку, пан Невиглас, да, російськомовний, я вам рекомендую вивчити, що таке Янки, а що таке Діксі. Бо вам, як сказали в газеті «Правда» та «Ізвєстя» Янки,
то ви продовжуєте казати ямки. Я до ямки не відношусь, я не живу на східному узбережжі, я знаходжусь там, де, до речі, була армія конфедератів. Ну, для вас це така вища математика, що вам це пояснювати, я думаю, нема ніякого сенсу. Ви дуже розумні, ви все знаєте, ви начиталися, я ж пояснюю, повторюю, газет «Правди» та «Ізвєстя», ну, може, більш якийсь сучасних варіантах, і розумнічайте. І я, знаєте що, я думаю, що я отримую величезне задоволення, якщо я вас якось заблокую. Як це вас заблокувати? От так от. Я вас заблокував і навіть відчуваю себе від цього краще. Товариша, який мені розказує про ямки і вчить, куди мені їхати, що мені як розбудовувати, нехай він своєму совку там залишається і розумніше далі, без моєї участі. Друзі, дякую за увагу. Час все розставить на свої місця. Якщо Зеленський буде робити ту же маячню, що робили до нього, тоді, на жаль, ця країна приречена. А що з цим робити, як це зламати? Я запропонував, але якщо нема людей, які відповідають тим стандартам, який я опублікував, який я озвучив, тоді нічого не поробиш. Тоді нічого не поробиш. Можна тільки жалікувати та все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.